Боротьба за владу все більше загострюється у самопроголошеній ДНР. Тамтешній ватажок Олександр Захарченко спробував призначити на Ясинуватський район свою людину, сумнозвісного Павла Губарєва. Але Ясинувата зустріла колишнього актора і так званого народного губернатора Донецька в штики. Вони обвинувачили його в тому, що він ховався від війни. Він говорив, що на мітингу зібралися тітушки, провокатори. Ну, про цю технологію хто-хто, а Губарєв, вочевидь, знає багато. Бумеранг повернувся. Тепер його женуть з міста. Варто зазначити, що донецькі видання написали, насправді мітинг в Ясинуватій зібрали прихильники нинішніх ватажків міста та представники організації «Восток», які нині контролюють контрабанду вугілля та газу. Адже Ясинувата – це велика вузлова залізнична станція, саме її і намагається взяти під контроль Захарченко руками Губарєва. Нинішніх очільників Ясинуватої вони називають «новим олігархатом». Тим часом на передовій бойовики роблять все, аби зірвати мирні процеси. Обстріли цього тижня по усій лінії фронта. Горлівка, Мар'їнка, Красногорівка, Гнутове, Талаківка. Снаряди до нас прилітають з мінометів 120-мм калібру, які давно мали бути відведені. Експерти кажуть, що це відверте загострення напередодні чергової зустрічі в нормандському форматі. Міністри закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії зустрінуться вже наступного тижня. Репортаж з передової від Юлії Плісенко. Важке озброєння, крупний калібр. Там 120, тут 120, там 120, везде. Поле у вирвах від снарядів. Чітко видно, красивий розривчик такий. Осколки летіли к нам туди. Бойовики, схоже, прокидаються після зимової сплячки. Хлопці нарахували біля 110 мін 120-го калібру, які прийшли сюди по наших позиціях, потім перестали щитати. Це звичайне українське поле поблизу Зайцеве, вщент усипане воронками від розриву мін. Раз, два, три пройшли. Красиво, качественно, существенно. Це пройшла 120-ка і два 80-х пройшли. Як-то кучно не працюють. Військові знають, це означає одне – в лавах бойовиків – ротація. Зайшли підрозділення, яке стало в районі Донецького аеропорту. Тобто, більша частина, я так зрозуміла, працюють кадровики російські. А ці не перебирають. Гатять не лише по армійцях, а й по мирних жителях. Там міна приходить, вон там вона взорвалась, ось сюди всі осколки полетіли. Як говориться, гражданські знаходилися, там мирне населення пострадало. Крім всього, люди лишилися без світла, бо сепаратисти прицільно обстріляли і електростанцію. Где-то щось перебило, світ моментально пропав. Вона працювати вже не буде. От, пішли, зараз покажу. Напередодні ж бойовики вцілили по пропускному пункту Зайцево поблизу Майорська. Тут 120, там 120. Постоянно тут очереди, люди. Їм, видать, однаково. Куди, по ком, що. Обстріляли ввечері вже після закриття пункту пропуску. Та одна з мін влучила посеред перехрестя. Впала за кілька метрів від машини швидкої, що якраз приїхала за пораненими. Тільки став тут і одразу ось цей прихід міни прийшов. Девушка, врач с правой стороны получила ранение, машину посекло всю. Через загострення ситуації на цій ділянці фронту пропускний пункт закрили вперше за час його існування. Контрольний пункт розпочне роботу лише після стабілізації ситуації. Зараз через Зайцеве пропускають лише тих, хто прямує до лінії розмежування, як оці ремонтники. Да, ми железнодорожники, ми обслужуємо. Железну дорогу. Зелене світло і для таких, як пан Андрій. Разом з дружиною вони їдуть на похорон брата під саму Горлівку. Нас пустять назад через 5 днів. Ми в Києві вже білети взяли. Дорога ж на так звану ДНР через Зайцеве перекрита повністю. Тож тепер на пропускному пункті Мар'їнка справжній аншлаг. Багатокілометрові черги як на в'їзд до Донецька, так і на виїзд. Сотні машин годинами чекають в черзі. Він їздить до батьків в окупований Красний Луч раз на тиждень. Через те, що пункт Зайцеве закрили, доводиться намотувати вдвічі більше кілометрів.
Для меня самый удобный вариант был Томск. Сейчас, на данный момент, конечно, мне составляют трудности проехать лишние там, 150 кілометрів. Рустам їздить туди-сюди з України в так звану ДНР і назад чи не щотижня. Каже, черги на пропускному пункті були завжди, однак зараз вони просто вражаючі. А діватися нема куди. Є якийсь варіант? Сократити поїздку. Ну а як сократити, якщо там родственники знаходяться? Там дома, там все. Боїся, не боїся, а їхати треба. Боятися є чого. Це вже лінія фронту. Війна просто впритул. Тиждень тому бойовики стріляли і тут. БМП стріляло непосередньо по КПВ. Після того цей пропускний пункт також хотіли закрити. Та поки працюють. І навіть збільшили кількість персоналу. Додали особовий склад, збільшили кількість робочих місць. І періодично продовжуємо режим функціонування на годину, на півтори. Втім, чи довго працюватиме пункт Мар'їнка, залежить від бойової ситуації. Наражати людей на небезпеку ніхто не буде. А ці території нині під постійним вогнем. Слышен свист, это, видать, мінометні міни з міномета. Ну, і ми пережидаємо мінометні обстріли. Ну, бувало, що падали от там міни, сипеться в бліндажі стіни. Це край. Далі вже сіра зона. За нею – сепаратисти. Кінець сірої зони, наша лінія. Спереді тільки наші спостережні пости. Вони стоять тут, щоб не пустити ворога вглиб. Його звати Валера. Він може здержувати противника на 3-300, йде прицельний бой. Та потужностей Валери, як і будь-якого іншого кулемета, явно замало. До сепаратистів, котрі за 5-7 кілометрів звідси, він просто не добиває. Не мішало б туди вдарити, ми знаємо, де скупчення їхні, але зараз у нас перемир'я. Якби в нас був міномет, ми б достали їх. У нас немає мінометів. Міномети і інше важке озброєння українська сторона відвела ще торік. Тепер військовим доводиться лише дослуховуватися, чим по них стріляють терористи. Ну, я думаю, що це 120-ка була. Це ми отак от вийшли, нас замітили і вирішили нас іспугати. Працівники Центру спостереження та контролю за режимом припинення вогню щодня фіксують порушення, як от зараз. І маємо говорити нашим опонентам про те, що мінські домовленості їми чітко, ярко і ясно не виконуються. Левова частка всіх порушень приходиться на застосування саме того озброєння, яке за мінськими домовленостями повинно було б бути відведено. В центрі працюють і українські, і російські військові. Наразі між ними жодного порозуміння. Не підтверджують факти застосування ані 82-міліметрових мін, ані 120-міліметрових мін. Тим більше савушки, тим більше ПТУРС. Як правило, вони відмовляються від підтвердження цих випадків. Попри все, українська сторона продовжує підбивати бойову арифметику. На початку тижня фіксували 50 обстрілів за добу. Наприкінці вже майже 100. Юлія Плісенко, «Факти тижня».